прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Горбєлишев. Вітаю. Більше 16 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні протягом минулої доби. У Запорізькій області 998. За добу в регіоні зареєстровано 24 летальних випадки, одужало 384 людини. Від початку кампанії вакцинації від COVID-19 в Україні проведено усього 491 880 щеплень. Щеплено вакциною Covishield 460 892 особи, вакциною CoronaVac 17 689 осіб, вакциною Comirnaty Pfizer 13 296 осіб. За 21 квітня 2021 року проведено усього 14 044 щеплення. В Запорізькій області 763 особи, працювали 9 мобільних бригад та 22 стаціонарних пункти щеплення. Всього в області вакциновано 18 894 особи. Станом на 21 квітня 2021 року до листа очікування вакцинацій від COVID-19 записались 482 391 людина. Географія допомоги зростає. На початку квітня медичний кисень, вироблений на комбінаті «Запоріжсталь», почали отримувати міські лікарні. Трохи згодом партію запорізького кисню відправили до Хмельницького. І от тепер по допомогу до металургів звернулися із сусідньої Дніпропетровської області. Подробиці у Тетяни Кучеренко. Без нього не обійтись пацієнтам із ковід. Кисень. Саме він є головною складовою у лікуванні коронавірусу. А если бы не кислород, уже не было жизни. Кислород – это очень важно, это очень важно. Справа у тому, що пацієнти із коронавірусом, які надходять до стаціонарів, зазвичай мають занизьку сатурацію. Тобто рівень кисню у їхній крові падає до критичних значень. І якщо до пандемії у лікарнях він використовувався переважно під час операцій та у реанімації, то тепер кисень – життєво необхідний більшості пацієнтів із ковід. Лише у Запоріжжі це тисячі людей. Великий процент пацієнтів, які поступають в тяжкому стані. Пацієнтів, які нуждаються одразу при поступленні в кислороді. Потреба у кисні зросла в рази. Через різкий спалах захворюваності попит на нього значно перевищив пропозицію. Життя багатьох пацієнтів опинилось під загрозою. Допомогти вирішили підприємства. Вже кілька тижнів сьома міська лікарня та ще кілька медзакладів Запоріжжя отримують медичний кисень від комбінату «Запоріжсталь». Втім, географію допомоги на підприємстві розширюють чи не щодня. Нещодавно 40 тонн відвантажили до Хмельницького. Першу партію запорізького кисню отримали і у Дніпропетровській області. Кислород – це основа лічення. Не допомагає практично нічого. Допомагає тільки кислород, допомагає тільки респіраторна терапія. Всі препарати, постольку-поскольку, в основному кислородотерапія. Це головне в лічені цих всіх хворих. Загалом у лікарні Синельниково із коронавірусом зараз знаходяться 105 пацієнтів. Близько 90 з них потребують кисневої підтримки. А це мінімум півтонни рідкого кисню на добу. Я вам скажу, що я побачив по телебаченню, що завод отримав ліцензію на постачання кисню рідкого медичного як альтернативний, тому що завантаженість дуже висока. Ми зразу почали шукати можливість зробити альтернативне джерело постачання. Кисень від комбінату «Запоріжсталь» тут отримують безкоштовно. Я написав листа і в кінці написав оплату гарантуємо. Але після цього нам подзвонили і сказали, що лікарня міста Запоріжжя, вони відпускають кисень безкоштовно і нам готові також відпустити кисень безкоштовно. І перші 2 тонни ми в минулу п'ятницю вже отримали. Днями тут чекають на чергову партію з Запоріжжя і переконують, завдяки допомозі зможуть не допустити дефіциту кисню та забезпечити ним усіх пацієнтів. Кисень забезпечує всі органи наші живленням, так скажемо. І в них людина себе почуває відносно нормально, якщо цей кисень 95-100%. Коли воно починає знижатися, то це йде гіпоксія органів і тканів. Якщо це нижче 90, то ця гіпоксія зростає. Ця гіпоксія йде і в головному мозку, і в серці, і в нирках. На комбінаті «Запоріжсталь» кажуть, продовжують отримувати нові запити про допомогу. Тож, за можливістю, готові її надати пацієнтам з усієї України.
Ми системно надаємо допомогу і відвантажуємо наш кисень, і як в лікарні міста Запоріжжя, в Запорізьку область. Наразі ми почали відвантаження в Хмельницьку область за зверненням місцевих властей. Та зараз в Дніпропетровську будемо відвантажувати, і сьогодні перша машина вантажиться в місто Київ, в міську клінічну лікарню номер 1. Тобто ми системно допомагаємо всій Україні, і я сподіваюся, що ця допомога буде корисною в боротьбі з пандемією і допоможе додатково рятувати життя. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5. Згідно реформи децентралізації, кількість районів у Запорізькій області з 20 зменшилась до 5. Так от, як в нових умовах працюють районні відділи державної реєстрації актів цивільного стану? У Південно-Східному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції заспокоюють, усі відділи залишаються на своїх місцях та продовжують роботу. Але дещо змінюється напрямок їхніх повноважень та екстериторіальність. Громадяни можуть отримати будь-яку послугу відділу державної реєстрації актів цивільного стану незалежно від місця їх реєстрації або проживання. Наприклад, якщо до набуття цих змін такою послугою можливо було скористатися лише в напрямку подання заяви на шлюб і в деяких випадках отримання повторних свідоцтв, то на сьогоднішній день подати заяву на реєстрацію розлучення, на зміну імені, на отримання повторних свідоцтв, зареєструвати смерть можливо в будь-якому відділі в межах нового адмінтериторіального устрою. Жителі одного з будинків, що по вулиці Новгородській у Запоріжжі, вже деякий час потерпають від потопів. Люди кажуть, причина – забиті зливові труби. Аби виправити ситуацію, вирішили звернутися до керуючої компанії. Натомість там їм запропонували придбати жилети. У цій заплутаній історії намагалася розібратися наша Милослава Бондаренко. На ніч тазів. Другого виходу нет. Потому что он идет себе пробил где-то там дорожку вот и начинает мокреть отсюда. Ось пані Ольга розповідає про власні методи спасіння від вологи у квартирі. Усе це, скаже ця жінка, виникло через несправну систему водовідведення у будинку. Труба знаходиться снаружи дома, явно вона забита, там таким грохотом вона, вода стікає, вот капає над окно, вот там мокро, і вот это же последствия, вона вже подсохла. А наслідки, показує Ольга, зовсім не втішні. Патьоки, шпалери відклеєні, і це при тому, що поряд знаходяться електроприлади. Не в трубу йде, а фонтаном вот так от бризгає на стіну. За словами жінки, вона чи не щодня звертається до керуючої компанії «Місто для людей», але поки жодних результатів. Він я приготував переписку всю з «Містом для людей», почалося це в апрелі. А останні звернення до операторів кол-центру взагалі жінку шокувало. Якщо берете дві жилетки, буде 135 гривень на дві жилетки. То есть это скидочная цена, если берете два товара, например. Доброго дня, компания «Место для людей», меня зовут Ирина Сухаева. Вот это вот результат вот этой вот всей работы, торговля жилетками по ходу. Тому за роз'ясненням ситуації ми звернулись до представників керуючої компанії «Місто для людей». Керуюча компанія «Місто для людей» приймає заявки від мешканців не лише силами співробітників Центру обслуговування клієнтів, а в часи пікового навантаження звертається керуюча компанія до послуг стороннього кол-центру для того, щоб пришвидшити прийом заявок від мешканців. Через технічний збій пані з Новгородської 4, яка зателефонувала на гарячу лінію, була підключена до оператора до завершення попередньої розмови оператора кол-центру і, відповідно, почула частину розмови, яка не стосувалася проблеми людини взагалі. Щодо проблеми із трубами, які відводять воду з даху, в компанії кажуть, усі необхідні роботи проведуть найближчим часом. Хаус-менеджер обов'язково вийде на адресу, проведе обстеження і включить потрібні роботи в план, а саме прочистку зливоприймача, для того, щоб мешканців більше не турбували опади і наслідки негоди. Милослава Бондаренко, Іван Дем'яненко, Едуард Куріков, ТВ5. Дикі поросята на вулицях Бердянська. Відео з такими назвами періодично з'являються у соціальних мережах. І мова в них не про містян, що смітять на вулицях, а дійсно про справжніх поросят. Їх часто помічають біля однієї дороги, розташованої в межах курорту. Наші кореспонденти спробували з'ясувати, чи дійсно це дикі тварини, а якщо ні, то хто їхній господар.
Ну, нам известна эта ситуация с кабанами. Мы эти видели сюжеты неоднократно. Они разные. Ну, тут что можно сказать? Это находится в городской территории. Это не дикие кабаны. Обычно дикие кабаны, они ведут в основном то на ночной образ жизни. Відео коментує Георгій Король. Він вже 35 років очолює товариство мисливців і рибалок Бердянська. За його словами, зазвичай дикі кабани тримаються якнайдалі від населених пунктів. Його побачити от так днем, это, ну, это значит, какая-то произошла для него чрезвычайная ситуация. Она может быть только, как правило, зимой. Когда кабан голодует, да, он тогда может подойти к людям, и если его подкармливать, он может проявлять осторожность, но при этом будет кормиться чуть ли не с рук. Такие случаи как бы были. А так он ведет ночной образ жизни, очень осторожное животное, оно человека к себе никогда не подпустит. Поросят, які дуже схожі на диких, можна побачити біля дитячих оздоровчих центрів. Деякі з цих закладів багато років у занепаді, заростають чагарниками. Місцеві жителі впевнені, що саме там і мешкають свинки. Часто тут хожу, прохожу і бачу диких свинок. Там один або два виводка. Люди їх підкармлюють, вони людей не бояться, підходять прямо к людям, люди їх не ганяють. І вони спокійно тут прожилися, в цьому районі. Частина правди тут є. Майже 40 свиней живуть на території колишнього дитячого оздоровчого центру. Але у тварин є господар – це спілка вільних козаків. Ми сюди, як в 16-му році зайшли, тут ми вже багато просто навели порядку, везли мусор. З 14-го року цей лагерь він був повністю, там, можна сказати, розворований. Тут не було ніякого порядку, тут і забору не було. Ми все своїми силами тут намагаємося все це діло відновити. Тоді ж, у 2016-му, тут і з'явилися не зовсім звичайні свині – угорської породи мангалиця. Її вивели ще всередині 19-го століття шляхом схрещування домашніх порід з диким європейським кабаном. У Бердянську їх вирощують, аби допомагати захисникам України. Прикордонний отряд рядом знаходиться, теж ми допомагаємо ребятам на передову, займаємося немножко волонтерством, Нацгвардія, зараз під Маріуполем наші хлопці стоять. Тобто для личних цілей, не з цілею продажі, а з цілею, щоб хлопці їли хороше екологічне м'ясо. Угорські свині почувають себе комфортно, та іноді у них виникає бажання погуляти за територією табору. Сама територія, тут забор, ветхий забор, є такі моменти, коли цей забор рушиться, вони іщуть лазейки, вони вибігають. Ми з цим боремося, періодично, а коли вони виходять, ми ремонтуємо забор, закриваємо всі ці лазейки. Поки, кажуть у громадській організації, коштів на ремонт паркану немає. Щоб огородити територію у 8 гектарів, ведуть перемовини з власниками колишнього дитячого табору щодо сумісного господарювання та залучення інвесторів. У планах – створити на цьому місці етнопарк. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Що робити, коли море з'їдає курорти? Екокрай у Приморську. Парки та сквери Запоріжжя. Чи реально перетворити їх на сучасний та безпечний простір? На горіх чемпіону Запоріжжя перемагає Дніпро в баскетбольній суперлізі. І далі на каналі ТВ5 дивіться документальний фільм «Сурікати». Нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Бєлишев. Побачимось о 7-й вечора.